Вітаю, в ефірі «Акценти тижня». Очевидно, головною подією цього тижня стала заява про відставку голови правління Національного банку України Якова Смолія. Він подав її на ім'я президента України Володимира Зеленського, зазначивши, що постійний політичний тиск не дозволяє йому виконувати свої обов'язки ефективно і, власне, підкреслив, що цей демарш має на меті не допустити подальшого руйнування Національної банківської системи. На жаль, ця заява, попри те, що парламент її ще не розглянув, вже мала свої негативні для України наслідки. Міністерство фінансів України було змушене відкликати розміщення євробондів на суму понад 1,5 мільярда євро. Також вже починаються негативні коливання на ринку готівкової валюти, тобто ринок реагує на проблеми у регулятора. Нагадаю, що Смолій був призначений на свою посаду ще за президентства Петра Порошенка, проте його перебування на посаді, власне, як голови правління Національного банку було піддано критиці неодноразово з боку представників фракції «Слуга народу», і, власне, сам президент під час підсумкової прес-конференції говорив про те, що Національний банк має більш активно видавати кредити, хоча, знову-таки, варто нагадати, що на сьогоднішній момент облікова ставка кредитування Національного банку складає всього 6%, що є найнижчим результатом за всі роки незалежності України. Також цього тижня варто звернути увагу на інтерв'ю прем'єр-міністра Дениса Шмигаля українській службі BBC, в якому голова уряду зауважив, що зараз уряд веде запеклу боротьбу за те, щоб не дозволити економіці України впасти, що адаптивний карантин, в принципі, дозволяє вирішувати це питання. Шмигаль назвав себе бюрократом, який чує потреби людей і не відривається від них. При тому він відзначив, що, власне, ситуація навколо судового переслідування Петра Порошенка його не тішить, проте він подібні дії вважає, в принципі, необхідними для того, щоб добитися справедливості. Зауважу, що Печерський суд столиці переніс на 8 липня винесення рішення про запобіжний захід для Петра Порошенка у справі про законність чи незаконність призначення ним першого заступника керівника Служби зовнішньої розвідки Сергія Семочка. Ну і ще одна подія, яка заслуговує на увагу, відбулася на території Росії. Там, власне, пройшов референдум, на якому громадяни Росії, ну, достатньо і з високою, як для коронавірусу, явкою, а Росія входить до першої трійки країн з кількістю хворих на коронавірус, затвердили зміни до Конституції, які, власне, стосуються 46 статей, понад 200 змін, і не лише мова йде про фактично пожиттєве президентство Володимира Путіна, дивно, що його досі не коронують, але й про перетворення Росії у таку православно-консервативну державу, яка буде просувати основи суверенної демократії. Для України цей референдум означає те, що курс Путіна залишиться, в принципі, надалі незмінним. Він буде достатньо для України складним, і очевидно, що нашій державі з огляду на останні події, власне, всередині України, потрібно готуватися до нових викликів. Дякую за увагу, до нових акцентів.